по таких-то номерах їде така машина, зверніть увагу. Або в нас у Тернополі там підклали вибухівку у вигляді там м'якої іграшки. Або хтось там ставить позначки. Або сьогодні вночі будуть перевіряти і записуватися всі телефонні розмови, виключити телефони. Такі повідомлення все частіше з'являються в соцмережах та вже стали прикладами інформації, в яку не потрібно вірити. Адже це фейкові дописи, і їхня мета – поширити паніку або ж зібрати особисті дані. Несвідомо надати відомості про себе можна, заповнивши сумнівного походження петиції чи опитування. Коли є офіційні джерела, там, де є справді петиція, є можливість підписати петицію, там ніколи не буде полів для запису, для того, щоб ви написали там свої особисті дані, такі як паспорт, ідентифікаційний код. Тому петиції, вони є тим інструментом, який підсилить прийняття того чи іншого рішення. Навіть елементарне опитування, завжди таки навожу приклад, який ви там котик сьогодні. Це дуже смішне опитування, так, але воно є, наприклад, або який ви там знак зодіаку, або ще щось в тому роді. Це все опитування несе за собою можливість витягнути ваші дані. Як користуватися соцмережами під час війни, захистити свої дані та з яких ресурсів читати перевірну інформацію? Все це на одному сайті aboutfakeinfo.com зібрали представники Тернопільського IT-кластеру. Працювали над ресурсом протягом 3 тижнів разом з колегами з різних українських IT-спільнот та добре знають, як розрізняти фейки. Це увага, важливо, тобто ці слова, коли є конкретно час, коли є конкретно дата, коли є конкретне місце. Тобто, зазвичай, якщо відбуваються якісь дії, нам не говорять конкретне місце, час і дії. А власне, якщо це фейк, то щоб привернути максимальну увагу до людини, вказується конкретне місце, час і дія. І це максимально поширюється. Крім цього, зібрали перелік сайтів, звідки можна черпати перевірну інформацію та відомості про офіційні структури, які збирають гроші на потреби Збройних сил України. Якщо людина потребує чи якийсь там воєнний камуфляж, так, чи якусь медичну допомогу, є на це волонтерські склади, які збирають інформацію і повноцінно передають все, що потрібно, на передову. Якщо це якась невідома людина, яка каже, там, мені от потрібно так, для мого чоловіка, чи для сина, чи ще для когось, звідки ви можете знати, що це точно потрібно саме тій людині? Оскільки воєнний стан – це не завжди є чесні люди, які хочуть працювати на благо України. Так? Завжди є той, хто може на чужій біді, умовно кажучи, так, знайти для себе користь. Тому в час війни навчиться довіряти лише перевіреним ресурсам та не реагувати на незрозумілі повідомлення, які приходять на ваші емейли чи телефони.